Володя, золотко моє. Боже, Боже, скільки ж ти планував вже роботи робити? Життя Володимира Михальчука обірвалося на 55-му році, і це був далеко не випадок. Два роки тому чоловіка побили правоохоронці, в результаті чого він помер. Він сідає, а в грудях тут хльоп тако. Каже, до мене чуєш? А я кажу, чую. Чого ж я не глуха? Я кажу, чую. А що ж це таке? Ой, не знаю, він мене так чобить. Чобітьми, так мене чобітьми в груді бив. А кажу, котрий бив? Каже, той високий. Донька загиблого тоді звинувачувала працівників Шепетівського районного відділу поліції. Переконувала, на батькові вони не залишили живого місця. Ми там проломана грудина, поламані ребра, і ще травм я там всього напишу і буде проводитись дослідження. Він вмер через те, що травми несумісні з життям. До села правоохоронці приїхали за зверненням рідної сестри вдови, копів викликав сільський голова після того, як жінка поскаржилася. Володимир Михальчук обікрав батьківську оселю. Копи, довго не думаючи, пішли до чоловіка додому. Спокійнісінько увійшли у оселю і почали обшук на території обійстя. Я підходжу до хліва, відкривати цього хліва, а він вже звідти, з порога відкриває. Все в крові, не видно світа, з вуха кров лється, а він вже якраз сюди на поріг, а він його згаду по плечах таю палицею. Зважаючи на те, що розправу над бідолашним бачило ледь не усе село, рідні Володимира Михальчука вимагали справедливості. Тоді звернулися із відповідною заявою до обласного управління поліції. Там провели внутрішню перевірку і повідомили, вини колег у смерті Володимира Михальчука не виявлено. А у ТДБР за більш як 2 роки вирішили інакше. Нещодавно справу там скерували до суду. Усі дії правоохоронця кваліфікують як незаконні. Достовірно знаючи, що відповідні відомості не внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та досудове розслідування не розпочато, оперуповноважений незаконно проник на огороджене подвір'я та до помешкання з метою проведення обшуку. В ДБР констатують, Володимир Михальчук помер від ішемічної хвороби серця, утім не без допомоги поліціянта. Громадянин помер внаслідок ішемічної хвороби серця, перебіг якої ускладнила та сприяла її настанню, спричинена травма грудної клітини. За інкримінованою статтею правоохоронцю загрожує від 3 до 8 років за ґратами. Наразі його відсторонено від виконання службових обов'язків, втім остаточну долю копа зрештою вирішить суд. Оксана Чушкіна, головні новини Хмельниччини, ТВ8+.